спортом старший інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення патрульної поліції Дмитро Бажин займається з дитинства, а от долати довгі дистанції почав рік тому. Для цього треба спеціальна підготовка. Чоловік говорить, тренується лише, коли є гарний настрій. Це запорука його результатів. Зміна харчування, тренування, короткі дистанції, довгі, м'язи, щоб були не забиті. Дмитро з 2015 року працює у патрульній поліції. Разом з родиною його захоплення бігом підтримують і колеги. Вся сім'я підтримує. Від дідусів, бабусь до дружини, і матері, і батька, всі підтримують. Тому їм велике дякую за це, за що вони були вимушені, можна так сказати, що я приділяю увагу стільки часу багато тренуванням, і їм не міг приділити, тому це дуже дякую їм велике. Ті люди, які оточують, вони надихають і надають таку атмосферу, при якій можна займатися іншими справами. 14 жовтня Дмитро Бажин встановив рекорд України. Подолав 44 кілометри 10 біговими дистанціями бездоріжжям за 7 годин. Мрія дитинства – пробігти острів Джерелгач від краю, де впадають дві затоки – Джерелгацька та Каркініцька, до лазурного краю острова. Нарешті здійснилася. Говорить, присвятив свій рекорд всім, хто захищає Україну на Сході. Під час марафонських дистанцій відчуття у людини дуже різні і різноманітні, і вони, мов хвиля, приходять, уходять, тому були всі емоції. Сльози були, радість була, гнів, звичайно, але це характер, це загартовий характер. Знайомі є дуже багато, які там були, які зараз там знаходяться, але окремо виділяти не хочу, бо це для всіх і для кожного окремо. Паралельно Дмитро з командою підтримки зібрали сміття на острові. Вийшло близько 7 кілограмів. Зараз у планах відновлення після рекорду та постановка нових цілей – подолати більшу дистанцію. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.